Леся українка. Тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж, бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька. Ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку давницю, як то колись принесла? Тую, цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітали найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. І принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невспуща, та до серденька твого, тая росиця цілюща живуща буде живити його. Хай ж та мрія з думкою в купці лине в незнані світа. Крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літає.